Під час змагань оці моменти гри фіксувалися на відео. Два місяці тому судді проходили стажування, розбирали кожну локацію, розповідає директор міського центру із роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Локація, підготовка до виконання локації і вся інформація, що по ним необхідна, була проведена в колегіумі імені Козубняка Шкарпету Віталію Леонідовичем, який відсудив чемпіонат України, чемпіонат світу. Відповідно, протягом 2 тижнів, декілька разів на тиждень, судді готувалися, відпрацьовували дані вправи з учнями. Сьогодні останній день змагань. В середньому віковому дивізіоні змагалися за перемогу 26 команд, каже суддя міжнародного класу всеукраїнського спортивно-масових змагань Cool Games Віталій Шкарпета. Найкращими серед них стали це 10-та школа, яка в фіналі боролася за призове 4-те місце. Третє місце посіла команда Хмельницького колегіума, друге місце розділили команда ТБЛ і перше місце переможцями даної вікової групи стала ЗОШ номер 14. Дуже позитивні емоції після сьогоднішнього фіналу, адже трьома віковими групами ми прийшли до фіналу і сьогодні на кінець нам вдалося здобути перемогу у фіналі середньою віковою групою. Команда перемогла завдяки злагодженій роботі, розповідає вчитель фізичної культури школи номер 14 Василь Трикуліч. Перемога нам сьогодні вдалася завдяки команді нашої школи, завдяки нашим дітям. Адже вони старалися, вони готувалися і сьогодні дійсно показали доволі такий високий результат. Учасниця змагань Анастасія Сорока каже, за 6 днів їхня команда здружилася. Ми один одного підтримували, тобто з тебе щось не виходить, тебе підтримують і в тебе одразу ж вийти, тому що завжди командний дух має бути присутнім в всій команді. Ейфорія, радість після перемоги, все ж таки з 26 команд найкращими були саме ми. В середньому віковому дивізіоні 18 локацій. Учаснику змагань Андрію Баранову деякі локації давалися важко, каже хлопець. Саме важче, це треба було нести руками шарик воздушний, а саме легше це треба було обігати флюшку. Переможці міських змагань візьмуть участь в обласному етапі всеукраїнського спортивного масового заходу Cool Games. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький.